І що сусідів їм не захопили. Капець, я вже. Що ти випив, захотіли скурити і все, положив. Ну, навірно. Я коли на присядки до твоєї квартири пройшов, поки цей бачу, що думав, що підпалив тут бумагу якусь. Я подзвонив на 101, думаю, мало що визву, зараз лоханувся. Ну, сусід, ти маєш щастя, що ти живий.